Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі християни, дорогі люди, небайдужі до сімейних цінностей. Бог створив сім'ю як союз чоловіка та жінки для їх щастя та продовження роду людського. Сім'я – це важливо, сім'я важливо захищати, тому що сім'я сьогодні під ударом. Ми, християни, проти будь-якої пропаганди гріха і мерзості. Сім'я, яка створена Господом, і хочемо ці цінності християнські захистити. Ми сердечно приглашаємо вас на марш в защиту сімейних цінностей. Папи, мами з дітками, бабушки, дідусі з внучатами, приходите, пожалуйста, 18 мая в 16:00 від Грецької площі, щоб пройтись к дюку. Добро пожаловать!